Українські мобільні оператори зобов'язані забезпечити доступність мобільного зв'язку під час відключення електроенергії протягом 10 годин замість 4, як було раніше. Відповідні оновлені вимоги опублікувала Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України. Більше про це говоритимемо далі. Олександр Глущенко, експерт із телекомунікацій, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Олександре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Доброго ранку. Добрий ранок. Пане Олександре, пригадуємо, що на початку цього місяця президент Володимир Зеленський доручив віце-прем'єр-міністру Федорову представити аналіз щодо операторів мобільного зв'язку. І також пам'ятаємо, що ось ця проблема з якістю зв'язку під час відключення електроенергії, вона тягнеться, власне, від початку російських обстрілів по енергетиці з 2022 року. Чому досі не вдається повністю подолати цю проблему якості зв'язку під час відключення електроенергії? Напевно, тому що держава для того, щоб якісний зв'язок був, не зробила нічого. Тому що у операторів електронних комунікацій велика проблема з бронюванням, вимита майже весь технічний персонал, є проблеми з бронюванням, є проблеми з бронюванням ремонтних бригад. Крім того, що в цьому листі, який ми вчора всі бачили, є інформація, що мобільні оператори повинні забезпечити 10 годин зв'язку, немає жодних пропозицій від держави, як вони повинні це зробити, хто повинен це зробити, і головне, повністю відсутні енергетики. Я вважаю, що повинна бути мапа об'єктів критичної інфраструктури, і енергетики повинні забезпечити на цих об'єктах електроенергію, а додатково зв'язківці на випадок форс-мажорних обставин повинні вже додатково забезпечити можливість надання за допомогою альтернативних джерел електроенергії енергію на цих об'єктах. Але цього нема. Тому я вважаю, що по-перше, ці умови в такі сроки, які записано виконати, просто неможливо. Немає ким, немає за допомогою чого. А давайте більше поговоримо про те, які саме вимоги опублікувала Державна служба спеціального зв'язку. 10 годин роботи, що ще там? 10 годин роботи – це на базових станціях, потім 72 години на вузлах з активним обладнанням. Також є записи щодо операторів фіксованого зв'язку, в яких кількість абонентів більше 100. Виникає єдине питання – де енергетики і що з бронюванням? Де повинні взятись ці люди, цей технічний персонал, які повинні виконати ці умови? Пане Олександре, ось ви вже сказали, що держава нині практично нічого не зробила для того, щоб забезпечити доступність мобільного зв'язку під час відключень електроенергії. А ось на вашу думку, наскільки самі оператори зараз активно інвестують в те, щоб в людей все-таки був зв'язок, хоч якийсь, хоч на якийсь час? Всі мережі в Україні і мобільного зв'язку, і фіксовано, вони всі будувались для цивільного життя. І в 2022 році всі оператори дізналися, що ті акумулятори, які були в них на мережах, а акумулятори в основному встановлювались на випадок аварій, були регламенти, згідно яких, по-перше, енергетики повинні були відновити електроенергію, повинна була приїхати якась ремонтна бригада з умовним генератором, запустити його, чергувати, поки енергетики не відновлять роботу їх мережі. І в 2022 році, коли почались перші блекаути, всі оператори почали замінювати акумулятори. Станом на 22-й, на 23-й рік рішення були знайдено, але, як показала практика 24-го року, коли електроенергію вимикають в режимі 18 або 20 годин на добу, її немає, а 4 години є, то в таких авральних умовах, вибачте мене, жодні акумулятори не встигнуть зарядитись, вони просто з часом виходять з ладу, і це от такий постійний процес, коли всі оператори замінюють акумулятори на всіх площадках, де є можливість, або замінюють акумулятори, або підвозять генератори, але якщо ми беремо
мережам мобільних операторів, у яких десятки тисяч базових станцій, десятки тисяч майданчиків, то це просто фізично зробити отак от за дуже короткий строк неможливо. Більш притомна ситуація у операторів фіксованого зв'язку, які перебудовують мережі, переходять на оптичний інтернет, на ПОН, мінімізують кількість майданчиків з активним обладнанням. І вихід єдиний – це активний розвиток операторів фіксованого зв'язку, проводного інтернету, для того, щоб люди були на зв'язку, вони повинні знаходитись більше в мережі Wi-Fi, тому що, по-перше, і кількість гравців більша, на ринку конкуренція більше, і якщо оператор невеликий, то і технічні, і технологічні можливості в нього є пришвидшити цей процес і організувати зв'язок і забекапити його акумуляторами або генераторами. Пане Олександре, а як на вашу думку, держава повинна була б і як могла би сприяти ось забезпеченню покращення якості мобільного зв'язку зараз? Ну, ситуація виглядає, що, по-перше, не зрозуміло, звідки взяла цифра 10 годин, як її вираховували, да? Не зрозуміло, цифра 72 години. По-друге, ситуація виглядає так, що ми наразі от гасимо ці всі пожежі, немає чітко спланованого, спланованих дій. Перше питання – бронювання технічного персоналу, тому що якщо це оператор фіксованого зв'язку, то для того, щоб виростити одного юніта, одного монтажника, який може прокладати оптичні лінії, варити оптику, на це повинно йти десь там від 6 місяців до року. Немає технічного персоналу, не було чітко відредагованої можливості для бронювання. Тобто завжди у операторів зв'язку, у мобільних, у фіксованого зв'язку були проблеми з бронюванням, і технічний персонал майже весь вимили. Це в мене питання, де повинні взятись ці люди, ця кількість для того, щоб за цими мережами слідкувати. Ще одне запитання, пане Олександре. Чи можете дати якісь практичні поради українцям, що робити, якщо світла немає, а як принаймні залишатися на зв'язку? Можливо, є якісь прості хитрощі, аби уникнути проблем зі зв'язком в цей період? По-перше, ви як абонент, якщо ми говоримо про абонентів зв'язок, повинні інвестувати, і у вас повинно бути декілька постачальників послуг. Приведу приклад. Декілька днів тому я був в Київській області, і для того, щоб відправити повідомлення в одному з месенджерів, тому що в мене було номера телефону людини, з якою я повинен був зустрітись, я з 4 операторів обрав одного, у кого був більш-менш працюючий інтернет, для того, щоб відправити це повідомлення. Тобто пункт номер один, у вас повинно бути декілька сімок. Пункт номер два, ви повинні забезпечити у себе в вашому домогосподарстві наявність фіксованого провайдера фіксованого зв'язку. То ви повинні як абонент зателефонувати вашому провайдеру, якщо ви не знаєте, яка технологія, за якою технологією він вам надає послуги, зателефонувати, спитати, скажіть, будь ласка, шановний провайдер, за якою технологією ви мені надаєте послуги зв'язку. Якщо це оптичний інтернет, вам поталанило, ваше завдання тільки забезпечити електроенергією оптичний приймач, і ваш роутер, тут вже все залежить від ваших можливостей, від гаманця, ви можете забезпечити електроенергією оптику на 10, 20, 30, 40, 50, навіть 72 години. Якщо вам не поталанило, у вас або додому приходить вітапара, або у вас приходить коаксіальний кабель, ви повинні задати вашому постачальнику послуг питання, скажіть, будь ласка, чи встановлені у вас на майданчику акумулятори. Якщо встановлені, то скільки годин вони можуть витримати. Якщо встановлені, і там провайдер каже, ми вас можемо забезпечити доступом до мережі інтернет протягом там 4, 6, 10 годин, то вам також поталанило. Якщо він каже, ні, немає, вам потрібно шукати
альтернативного постачальника послуг, звернутися до конкурентів, якщо вони там є. Якщо вам не поталанило і у вас такої можливості на вашому будинку немає, тоді на допомогу можуть прийти оператори мобільного зв'язку, про яких ми вже казали. Ви можете використовувати як абонент роутер з сім-картою, мімо антенну, яка вам допоможе під'єднатися до базової станції на відстані 5, 10, 15, навіть 20 кілометрів. І в залежності від висоти підвісу антени ви можете достукатись до базової станції, на якій може бути чи повинна бути електрика, і у вас буде зв'язок. Якщо із цим проблема, ну тоді вже залишається один із самих надійніших, але самий найдорожчий спосіб – це Starlink. Але повинні пам'ятати, що у вас, у вашому будинку, всі пристрої, які підключені до інтернету, також повинні бути заживлені електроенергією, повинні використовувати міні-упси, джерела безперебійного живлення, пауербанки, можливо, генератори, можливо, сонячні панелі. Тобто громадяни паралельно з операторами зв'язку також повинні вкладати кошти і інвестувати в зв'язок і в джерела безперервного живлення, як би це не хотілося. Зрозуміло. Дякуємо за поради, пане Олександре. Це був Олександр Глущенко, експерт із телекомунікації. Нагадаємо, українські оператори зобов'язані забезпечити доступність мобільного зв'язку під час відключень електроенергії протягом 10 годин замість 4, як було раніше. Відповідні оновлені вимоги опублікувала Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України.